Слава Богу, браття і сестри, Бог нам поміг до цього часу. Маємо такий добрий мирний час зібратися перед лице нашого Господа Ісуса Христа. Той, який віддав своє життя за нас, браття і сестри. Той, який вмер за нас. Той, який воскрес для нашого оправдання. Він достоїн слави. Слава йому. Я зачитаю місце Слово Боже, ми будемо молитися перед початком нашого зібрання, щоб Бог благословив наше зібрання. Луки, 23 розділ, 44 вірш. Читаємо. Наближалася шоста година, і темрява стала по цілій землі, аж до години дев'ятої. І сонце затьмилося, і в храмі завіса розділилась надвоє. І скрикнувши гучним голосом, промовив Ісус, «Отче, руки свої віддаю свого духа». І це прорікши він духа віддав. Коли ж сотник побачив, що сталося, він Бога прославив, говорячи, «Дійсно праведний був цей чоловік». І весь той натовп, який зійшов на видовище це, як побачив, що сталося, бив у груди себе, та вертався до цього місця. Браті і сестри, Ісус Христос звершив цей великий подвиг нашого спасіння. Він купив нас ціною крові своєї. І за те ми станемо, будемо дякувати Богу, що Він зберіг наше життя і дав цю можливість бути в цьому служінні, особливому служінні. Амінь. Боже наш, дорогий, ми дякуємо Тобі за те, що Ти залишив славу неба, за те, що Ти залишив Отця Небесного. І Ти сказав, я йду звершати цей подвиг спасіння. Алілуя Тобі, Господь, дорогий, ми дякуємо Тобі за Твою благодать, за Твій Дух Святий, який Ти залишив для нас, Господь, дорогий, за те, що Ти показав нам цю дорогу спасіння. Сині Твоєму Ісусі Христі, який пройшов цю земну дорогу і звершив це велике спасіння для нас. Ісус, де Ти сказав, Ісус, Боже мій, звершилося це спасіння, і в храмі ця завіса роздерлася. Це відкрив Ти, Господи, для нас, це святе святих, де ми можемо входити, Господи, перед лице Твого, Отця Небесного, Ісус, через Сина нашого Ісуса Христа, і получати прощення, получати омиття в крові Твоїй, святий Господь, дорогий, хай буде ім'я Твоє благословено, прославлено і возвеличено, Господи, благослови це служіння, Господь, благослови братів, які будуть, Господи, звершати це служіння, їхні серця, їхні уста наповни Духом Святим, благослови співи, Господь, хай все буде для слави імені Твоєго, Господи, благослови церкву, можливо, Господи, кого то ворог поранив, то є ліки в Твоїх ранах Ісуса Христа. Алілуя Тобі, Господь, дорогий, ми віримо в рани Твої, ми віримо в кров Твою святу, яка була, де Ти залишив цю заповідь для нас, щоб ми її звершали до того дня, коли Ти прийдеш, Господи, забрати нас, церкву свою, своє царство, вічного Отця, Господь, хай ім'я Твоє буде прославлено в цьому служінні, бо Ти достоїн слави від нас, вічний живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Прихожу к Тебе я с хвалою, чудеса Твои велики, и любовь Твоя сильна. Прихожу к Тебе я с хвалою, чудеса Твои велики, любовь Твоя сильна, о, Ты велик, Ты прекрасен и велик, и другого нет, как Ты, и другого.
что даришь ты нам с небес, буду петь тебе я. Славу вечно за твою любовь и милость, что даришь ты нам с небес, о ты. Сносим к Тебе руки, Тебе радуемся мы. Ты один достойный всей хвалы. Превозносим к Небу руки, Тебе радуемся мы. О, Ты велик, Ты прекрасен. Yeah.
Слава Богу, брати і сестри. Ми будемо підходити до цього служіння, про яке ми згодилися, яке нам Бог дає час, можливість, ми можемо бути тут. Знаєте, я би хотів сьогодні, перед початком цього, коли ми будемо підходити до цієї святині, хотів би закликати усіх нас до того, щоб ми пам'ятали, що в цей час, в який ми живемо, дуже важливо зберігати любов і спокій в наших серцях. Це так важливо. Знаєте, є дві заповіді, про які сказав Господь, коли був на цій землі. І перша заповідь – це люби Господа Бога всім серцем своїм, всією душею своєю, всім єством своїм. Ми повинні любити Бога. Чому ми маємо любити Бога? Тому що Він полюбив нас. Тому що Він приніс для нас спасіння. В Сині Своєму Він подарував для нас спасіння. Це є наш Ісус Христос, який на Голгофі помер, який постраждав дуже сильно, переніс всі страждання, поругання, помер і на третій день воскрес. І кожен християнин, який на сьогоднішній день, ми так і називаємося християни, від того, що Христос зробив в нашому житті. Ми повірили в Нього. Ми повірили в Ісуса Христа. І це так важливо. Ми повинні любити Бога. Не тільки, коли ми приходимо до церкви, не тільки, коли ми є при такому служінні чи іншому, але ми повинні любити Бога всюди, скрізь, де ми є. Це велика любов, якою Бог полюбив нас. І ми повинні це робити. Друга заповідь, дуже важлива, про яку сказав Ісус Христос, Він сказав, люби ближнього свого, як самого себе. І Слово Боже навіть говорить і дає нам деякі думки, коли нам легше любити, коли ми не бачимо. Але нам трудніше любити, коли ми бачимо. І написано в Біблії, якщо ти бачиш брата свого і не любиш. І через це я сьогодні закликаю, щоб ми могли встановити в пам'яті, в своєму житті ці дві прекрасні заповіді, які Христос залишив і сказав, що в цьому заключається все, і закон, і пророки. Люби Господа Бога свого, і з другої сторони, люби ближнього свого. І тепер я би хотів, щоб кожен із нас, і я в тому числі, провірили своє серце. Ми прожили цей тиждень. Для когось він із нас був, можливо, легкий. Для мене персонально це був тиждень нагрузок і фізичних, і духовних. Кожний день він мав свою тягість, свої переживання. Але я дякую Богу, що Бог допоміг і вам, і мені. Слава Богу. І я думаю, що у вас також були свої нагрузки, свої переживання. Я думаю, що у вас, можливо, були речі, які вам не подобалися. Може, ви щось неправильно робили, чи я. Я би хотів, щоб ми сьогодні підійшли як перед Богом, який є присутній тут, і заглянули в своє серце. І подивилися, як ми по відношенню до Бога і по відношенню до наших ближніх. Знаєте, для кожного із нас є своє поняття ближнього і так далі. Але нехай Бог допоможе нам. Якщо в нас було неправильне відношення до Бога, то допоміг би нам Господь, щоб ми могли його направити. Я думаю, що це не так тяжко зробити. Біблія каже, якщо
наша совість осуджує нас, якщо в нас є голос всередині, говорить нам, що ми щось не так поступили і так далі. Все, що нам треба зробити, це просто сказати: Господи, прости. І з другої сторони, можливо, ми в якийсь емоційно чи ще щось могли щось подумати, сказати на когось. Хто би це не був? Можливо, то був якийсь твій товариш, з яким ти говорив і мав якусь бесіду. Можливо, це був хтось, може, ти якесь відео дивився, і там щось в твій розум запало, і тебе щось викликало, якісь ненависть і так далі. Знаєте, ми, як віруючі люди, ми повинні, я розумію, що ми є люди, але з другої сторони, ми повинні бути вищими від того всього, що ми бачимо сьогодні. Ми призвані для того, щоб любити, ми призвані для того, щоб допомагати, ми призвані для того, щоб молитися перед Богом за всяку ситуацію. Каже Писання: «По тому пізнають, що ви мої учні, якщо будете любити один одного». Це дуже важливо. Я сьогодні, брати і сестри, це не намарно говорю, але я говорю це для того, що якщо наші відношення з Богом і наші відношення в оточуючі, навіть наші віртуальні відношення, повірте, але це сьогодні сьогодення, наші віртуальні відношення, вони можуть бути паскудними, вони можуть бути поганими. І нам треба на це звертати увагу. Нехай допоможе нам Господь. Тому що ми підходимо до цього служіння, і цей стіл, ця трапеза, вона об'єднує нас. Вона об'єднує нас. І я не хочу, щоб хтось сьогодні залишився поза цим столом. Коли Ісус Христос проводив свою останню вечерю з учнями, знаєте, Він зібрав своїх учнів кругом, і Він хотів, щоб вони всі були. І Він каже: в мене є велике бажання, щоб я з'їв з вами цю Пасху. Там були Його учні, і там був один учень, якого звали Юда, який продав Його, який зрадив Його, який бічрейд Його. Але Христос хотів, щоб всі були при столі. Повірте мені, на сьогоднішній день дуже важливо, щоб ми всі були при столі Господньої благодаті. Сьогодні дуже важливо, щоб ми всі були учасниками того, що ми сьогодні згадуємо. Що ж ми сьогодні, брати і сестри, згадуємо? Ісус Христос залишив в цьому служінні величезну обітницю. І ця обітниця діє в нашому житті тільки тоді, коли ми маємо правильні відношення з Богом і коли ми маємо правильні відношення з ближніми, які оточують нас. Ми читаємо Євангеліє від Івана, 6 розділ. І тут написано так, з 35-го вірша. Ісус же сказав їм: «Я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме. Але я вам сказав, що мене хоч ви й бачили та не віруєте. Усе прийде до мене, що Отець дає мені, а того, хто до мене приходить, я не вижену геть, бо я з неба зійшов на те, щоб волю чинити не свою, але волю того, хто послав мене». Ісус Христос каже: «Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнути не буде». Ісус Христос, другими словами, є наша їжа. Ісус Христос є наш духовний хліб. І давайте ми будемо вірувати в це, що це є в нашому житті дуже і дуже необхідна річ – приймати участь у цьому служінні для того, щоб жити. Людина без фізичного хліба не може жити. Людина без фізичної води не може жити. Ісус Христос є нас
наш небесний хліб. Слово Його, Він, Його заповіді, вони нас годують, вони нам дають натхнення на кожний день, щоб ми йшли і робили Його волю. Ісус Христос є хліб життя. І так, приходячи до цього служіння, яке ми маємо зараз, я хочу читати Слово Боже, ще один вірш, який є записаний в посланні апостола Павла до коринтян. Тут написано такий 28-й вірш, цікавий, хотів би ще звернути на нього трошки увагу. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Цей вірш говорить персонально для мене, для кожного із нас, що кожна людина повинна себе випробовувати. Ми про це говоримо на кожному такому зібранні, ми обдумуємо ці слова. Я думаю, що кожна людина себе випробовує. І другий вірш другого послання до коринтян, 13 розділ і 5 вірш, говорить наступні слова. 13 розділ, друге послання до коринтян, 5 вірш говорить таке. Випробовуйте самих себе, чи ви в вірі. Пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки, що ви не такі, якими мали б бути. Знаєте, брати і сестри, цей вірш говорить про те, що ми повинні знати, що Христос в нас. Ми повинні випробовувати себе, чи ми в вірі. І от коли ми випробовуємо себе, ми можемо себе проаналізувати. Наскільки ми своєю вірою можемо бачити, чи Христос є в нас. Христос має бути в кожному із нас, в нашому житті. Для практичного життя це дуже і дуже потрібне слово. Христос в вас. Це означає, що ми повинні бути такі, як Христос. Ми повинні поступати так, як Христос. Ми повинні все решту слухатися Його слова, закони, які Він встановив, так далі. Другими словами, ми є Христові, ми на Його території, і ми робимо ці речі во ім'я Ісуса Христа. Я хочу сьогодні підбадьорити всіх нас і закликати до цієї доброї думки. Давайте будемо випробовувати себе, чи ми в вірі, і чи Христос є в нас. Ви знаєте, для кожної людини, яка є стала або, скажімо, постійна в Христі, яка ходить за Христом, це слово, воно торкається дуже сильно. На сьогоднішній день Христос повинен бути в нас. Ми вже до того дожили, ми вже практикуємо свою віру, ми ростемо в Христі. Христос має бути в нас. І тепер, коли ми є в Христі, і коли Христос є в нас, ми виконуємо Його заповідь. І Він сьогодні для нас залишив прекрасну заповідь, яку ми маємо сьогодні звершати. Це заповідь про те, що ми згадуємо Його страждання. Як ми знаємо, великі муки Христос переніс, великі страждання за те, щоб викупити тебе і мене від гріха. Це перше, що ми повинні оцінити в нашому житті і сказати Господу, що ми Йому дякуємо за те, що Він нас спас. Бо якщо би не Христос, ми би тут не були зібрані і в нас би не було ніякого смислу в житті. Але ми повинні дякувати Богу за те, що Ісус Христос нас спас. Давайте ми будемо дякувати Господу за це. Давайте ми будемо оцінювати це в нашому житті кожного разу, кожного часу. Знаєте, ми протягом цього тижня ми
кожний вечір сюди, минулого тижня, правильніше сказати, ми кожного вечора сюди приходили для молитви. Ми молилися за цю ситуацію, яка в Україні. Ми переживали про це становище, яке є. І ми просто вдячні всім людям, які разом із нами сьогодні переживають, моляться за цю ситуацію, яка є. Я думаю, що коли в нас є віра, коли в нас є Христос, коли в нас є бажання виконувати Його волю на цій землі, знаєте, ми виконуємо її в даному моменті, ми молимося, ми хочемо, щоб ця біда, яка є на Україні, в нас зупинилася. І все, що ми можемо робити на даний час, ми молимося про те, щоб Господь втрутився. І ми бачимо милість Божу, ми бачимо Боже благословіння, ми бачимо, що Господь є добрий, що Він піднімає багато людей, які сьогодні з вірою, які сьогодні з відповідальністю приходять до Нього і просять, тому що вони надіються. Господь благословляє. Цим ми проявляємо свою любов до інших людей. Цим ми проявляємо своє бажання бути у волі Божій. Тим ми проявляємо наше ставлення, що ми є в вірі. Що ми є в вірі в Ісуса Христа. Що Христос є в нас. І це для нас не є байдуже. Але ми це робимо, тому що ми є діти Божі. Ми є церква Ісуса Христа. І ми хочемо, щоб Господь сьогодні через нас робив свою роботу. Слава Господу! Він є добрий, і Його милосердя є навіки. Слава Йому! І підходячи до цього служіння, до цієї молитви, яка є перед нами, я би хотів сьогодні читати це знайоме слово для усіх нас. Це слово наставлення для церкви. Це слово досить конкретне, досить живе і досить діяльне. Це слово, яке залишається сьогодні для кожного, хто є членом церкви. Подумайте про це. Я буду помаленьку читати це слово Боже. Давайте будемо вникати. Яке відкриття одержав апостол Павло від Господа. І що він каже для своєї церкви. По відношенню цього служіння, про яке ми сьогодні будемо звершувати на цьому місці. Нехай благословить Дух Святий кожне серце. Давайте будемо роздумувати, будемо просто тішитися тією великою любов'ю, яку Господь дав для нас, станом спасіння, благословення і дотику Божої милості в нашому житті. Це є величезне. Я думаю, що це служіння для церкви є перша необхідність. Це є тайна для церкви, для його дітей. Нехай Господь усіх благословить, щоб ми могли мати правильне відношення до цього служіння. Моліться, пробувайте в Господі. І нехай через це служіння прийде благословіння в ваше духовне життя. Нехай через це служіння зростає ваша віра. Нехай через це служіння ви пізнаєте більше Христа. Щоб воістину ми знали, що Христос є в нас. Коли ми причащаємося, воістину, Христос є в нас. Його кров, яку Він пролив за кожного із нас, вона стала частинкою нашого спасіння. Його тіло, яке Він віддав на хрест, рани, це сталося спасінням нашого життя. Давайте оцінимо це в цей день, прославимо Господа і будемо підходити до цього служіння. Перше послання апостола Павла до Коринтян, 11 розділ, читаю такі слова. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, взяв хліб, подяку віддав, переломив і сказав, прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається». Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав, ця чаша новий заповіт у моїй крові, це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. І далі він говорить тепер кожного до кожного із нас. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб і чашу цю пити,
смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Тому то, хто їстиме хліб цей чи пити чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих, хворих і багато хто заснули. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. І так дозвольте мені закликати всіх нас до молитви. Я знаю, що на цьому місці є люди, які вже довгий час хотіли мати, бути в цьому зібранні. Нехай вас благословить Господь. Я радий, що ви сьогодні є. Я радий, що ви бажали, і є для вас така можливість прийняти. Я знаю, що всі, не тільки хто вже давно, можливо, не приймав в цьому там через хворобу чи ще щось, але ми всі, ми розуміємо нашу залежність від Ісуса Христа. І ми всі маємо бажання бути учасниками в цьому служінні. Нехай Дух Святий очистить наші серця. Нехай від Бога прийде віра. Нехай Божі заповіти будуть в нашому житті, в нашому серці. Нехай Господь кожного із нас благословить. Можливо, щось є не так. Можливо, Дух Святий або твоя совість осуджує тебе в чомусь. Схилися перед Господом, попроси прощення. І я вірю, що Ісус, Він є добрий, сильний, і Він дасть своє благословіння для кожного, хто приходить до Нього. Він нікого, як я вже прочитав, не відкидає геть. Слава Йому! І ми, як Церква Ісуса Христа, будемо молитися про те, щоб Господь благословив усіх нас на це служіння, яке є перед нами. Амінь. Помолимося. Слава Тобі, Господи, Боже, за цей час, за цей вечір. За всю Твою любов, Господи, яку Ти посилаєш в наші серця, Господи. Слава Тобі, Господи, Боже, і хвала Тобі за все. Прийми, Господи, за все. Хвалу і подяку, благослови нас, Господи, по волі Твоїй, Господь, на місці цього. Поможи нам, Господи, вірити в Тебе, Ісус, доручати своє життя в руки Твої святі. І віддавати Тобі, Господи, за все славу і честь. Слава Тобі, Ісусе, і хвала Тобі за все. Будь із нами, Господи. Благослови, прости, Господь, нас і освяти нас в нашому житті, Господь, щоб ми могли, Господь, жити для Тебе і славити Твоє святе ім'я, Господь. Слава Тобі, Боже, за всю Твою любов, за Твоє благословення, за те, що Ти є наш Господь. А ми, діти Твої, Господь, слава Тобі, Ісусе, хвала Тобі, Ісусе, все. Алілюя, слава Тобі, Господи, ми поклоняємося Тобі, Боже. І ми просимо Тебе, щоб Ти, Господи, освятив, розвільнив, Господь, нашу душу, наше серце, Господь, в Слові Твоєму, Господь, в правді Твоїй, Господь. Чому ми моли, Господь, приходити до Тебе. Слава Тобі за Голгофу, за прощення наших гріхів, Господь, за все, що є, Господь, в нашому житті. Що ми, Господь, від чого Ти нас звільнив, Господи, Тобі за це все слава і Тобі за це все хвала, Господь. Поможи, благослови, яви свою доброту і свою поміч, Господь, усього. Нехай ім'я Твоє буде прославлене і возвеличене, Господи, поможи і благослови, Господь. Ми передаємо за все Тобі славу і хвалу, Господь, благослови, поможи, Господь. Ми дякуємо Тобі за все і віддаємо Тобі за все славу і хвалу, Господь. Благослови, поможи, Господь. Пройди, Господь, своєю силою, своєю добротою, Господь, над нашим життям. Благослови кожну людину, Господь, яка зараз на місці цьому молиться перед лицем Твоїм, Господь. Благослови, Господь, нас всіх, щоб ми могли, Господь, прийняти в тому служінні, Господь, участь. Алілюя. Слава Тобі, Господь. Ми проклоняємося Тобі, Господь. Господи, ми в цей день дякуємо Тебе за Голгофський хрест.
Дякуємо Тебе, Господи, за кров Твою пролиту, за те, що Ти, Господи, пішов на цей хрест Голгофи, що Ти, Господь, стався нашим відкупителем, Господь. Дякую Тобі, що Ти обмив наші гріхи, Ісус, кожного із нас, Господь. І ми вже, Господь, багато років, хто менше, хто більше, ми, Господь, маємо ці служіння, в яких ми оцінюємо, Господи, цю ціну викуплення, яку Ти, Господь, зробив на Голгофському хресті. Боже, я дякую Тобі за те, що Ти нас полюбив по великій своїй любові, милості, Господь. Боже, в нас немає сьогодні ніяких діл, якими хто б небудь міг похвалитися, але, Господь, ми хвалимося Твоєю благодаттю. Ми хвалимося, Господь, Твоєю милістю в нашому житті. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти в один день зайшов в наше серце, Господь. Дякуємо Тобі, що Ти, Господи, відкрив наші очі. І Ти показав нам, що ми є просто грішні люди, які не можемо жити без Тебе і без Твоєї благодаті. Слава Тобі, Господи. Боже, ми поклоняємося Тобі за це. Ми дякуємо Тобі, Господь, за цю велику Твою істину. Дякуємо Тобі за віру, яку Ти дарував, Господь. І кожен, хто, Господь, з вірою приходить до Тебе, він не буде засуджений. Але Ти, Господи, приймаєш кожного. Слава Тобі, Ісус. І, можливо, на місці цьому, Господь, хтось є, хто до Тебе взиває, Господь. Хто, оцінюючи своє життя, бачить, Господь, свої помилки, свої переступи, Ісус. Боже, я прикликаю Твою милість на серце таке, Господь. І я дякую Тобі, Господь, за це велике смирення, яке приходить, Господь, і за цей стан покаяння, Ісус. І нехай, Господи, Твоя доброта наповнить, Ісус. Нехай, Господи, прийде відповідь від Тебе. І нехай Ти, Господь, засвідкуєш в таке серце, Господи, що Ти є Батько Небесний, і Батько люблячий. Алелуя. Слава Тобі, Господь. Благослови, Ісус, нас сьогодні, тому що ми, Господь, радіємо, що Ти дарував для нас спасіння, Господи. Ми радіємо, Господь, що ті обставини, які є в цьому світі, вони не можуть нас, Господи, відлучити від цієї любові, Ісус, яку Ти влив в наше серце. Ти нас назвав своїми дітьми. Алелуя. Слава Тобі, Господь. І ми сьогодні, Господь, дякуємо Тебе, що ми є люди віри, що в нас є надія, Господи, на вічне життя. В нас є, Господи, великі Твої обітниці на кожний день, Господь. І на сьогоднішній день, Господь, ми маємо велику обітницю від Тебе. Ти є хліб життя. Слава Тобі, Господь. Боже, я прошу Тебе, нехай в цей час, Ісус, наші душі, Господи, вони будуть накормлені духовним хлібом, яким є Ти, Господь. Поможи, Ісус. Ми відкриваємо свої серця, Господь. І ми хочемо, Господь, приймати в цьому служінні благословення, Господь. Алілюя. Благослови нас, Господь. Боже, поможи, Ісус, щоб наше серце, наше єство було переповнене цією благодаттю, цією любов'ю, цією повнотою Твоєю, Господь. Боже, накорми нас сьогодні під час цього служіння. Нехай, Господи, ми своєю вірою прийдемо до престолу благодаті, звідки приходить благословення, поміч, Господь, і захист нашої душі. Благослови нас, Господи, благослови кожну людину, яка буде сьогодні приймати участь в цьому служінні. Нехай, Господи, наші серця будуть, Господи, зливатися вірою з Тобою, живим Господом, який присутній на місці цьому. Господи, Ти залишив це для нас, і Ти сказав, робіть це на згадку про мене, на спомин про мене. Алелуя! Слава Тобі, Господь! Поможи нам, Господи, сьогодні радуватись нашим спасінням, Господь, радуватись, Господь, тим, що ми є діти Твої, що Ти, Господь, маєш про нас свій план, що Ти нас, Господь, поставив в даних обставинах життя жити, Господь. І що ми є ті діти, Господь, Твої, які повністю і цілком залежать від Тебе, Господь. Нехай цей духовний закон, Господь, буде в нашому житті на вищому рівні, Господь. Що ми є діти Твої,
а Ти є наш Небесний Батько. Господи, благослови нас, освяти наше життя і благослови цей час нашого служіння во ім'я Ісуса Христа. Тобі, Господи, нехай буде за все слава, хвала і честь на вічні віки. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила і слава по віки. Амінь. І так, дорогі брати і сестри, які зараз є на цьому служінні, в ваших лавках є салфетки, ви можете витерти свої руки. Ми будемо співати псалом і будемо підходити сюди допереду, брати, які будуть обслуговувати. Ми також вийдемо сюди і будемо приймати участь у цьому служінні. Давайте встанемо і нехай нас Господь усіх благословить.
Так, брати і сестри, перед нами важлива молитва, молитва, про яку ми просимо Господа, щоб Він благословив хліб. Якщо Господь благословить, то воістину буде благословення. І так, як я вже читав, ще раз повторяю, бо прийняв я від Господа, що й сам вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, взяв хліб, подяку віддав, переломив і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене». І так, на моїх руках цей хліб, Ісус Христос, Він віддав подяку. І воістину кожен із нас має віддати подяку за Ісуса Христа, за Голгофу, за спасіння. І також помолимося, щоб Господь благословив. Схилимо свої голови для молитви. Слава тобі, Господь. Боже, будь благословенним кожного з нас. І до мене. Слава тобі, Ісус. Благослови, Господь. Ти знаєш, Господи, всі трудності, всі слава тобі, Господи. Алілуя, алілуя, слава тобі, Господи. Хвала тобі, Боже, слава тобі, за це велике спасіння. Благослови свою церкву, Господи. Благослови кожного з нас, Ісус. Дякуємо тобі, Господь, те, що ти стався цим агнцем, Господь, який пішов на Голгофу, який віддав своє життя заради нашого оправдання. Слава тобі, Христос! Дякую тобі за це спасіння, яке ти приніс для нас, Господь. І зараз в цей час, Господь, я прошу тебе, благослови, Господь, цей хліб, який, Господи, репрезентує тіло твоє святе, Господь, яке було поранене, яке було пошкоджене, яке було покровавлене заради нашого спасіння. Господи, благослови цей хліб, Господь, і поможи нам, Господи, з вірою, тому що Ти є всередині в нас, Господи, поможи нам з вірою сьогодні приймати це як тіло Твоє, Господь, яке було дане нам для нашого відкуплення, Господь. Укріпи нашу віру, Господь, і ми просимо Тебе, благослови, Господь, і освяти во ім'я Ісуса Христа, Господь. Нехай прийде Твоє освячення, Твоє благословіння, Господь. І нехай це буде для кожного із нас також персонально благословінням і для всієї церкви, Господи, благослови цей акт. І нехай він буде, Господь, на згадку про Тебе і що Ти зробив для нас, Господь. Ми дякуємо Тебе за Твоє благословіння, просимо Тебе, допоможи нам розламати, Господи, і рознести його, Господь. І нехай від цього буде велике збудування в кожного із нас, во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Impodai
Дорогі брати і сестри, якщо ви є членом церкви, ви перейшли святе по вірі в водне хрещення, ви не є на церковних якихось замітках, або у вас немає ніяких зауважень від служителів, ви маєте мир духовний, душевний, зовнішній із з вашими рідними, з вашими друзями, і з Богом, саме головне, ви маєте право приймати участь в цьому служінні. Нехай Господь благословить ваші серця, і нехай ваша віра через це служіння збудується. Будьте благословенні. Амінь. Благослови, Господи. Благослови, Ісус, народ Твій, який приймає це. Нехай Ти приторкнешся, Господи, до кожної душі во ім'я Ісуса Христа, Господи. Пробуває в наших серцях. Хай ми пам'ятаємо, Ісус, про те, що Ти зробив для нас, і якою дорогою ціною ми відкуплені, Господь. Слава Тобі. Слава Тобі, Господь. Можемо ще підійти і вас обслужити. Дякую Тобі, Господи, за спасіння, прощення гріхів, Господи.
Дякую тобі, що можемо бути сьогодні разом, Господи, на місці цьому. Прославляти Твоє ім'я, Господь. Ти стався, Господи, нашим ангелом, спасінням, благословенням. Слава Тобі, Господь. Хвала Тобі, Ісусе. Уклоняюся Тобі, Господи, за Твої милості, радості, благословення. Прийми, Господь, від нас хвалу і подяку, благослови нас. Проведіння, Господь, на кожний день в нашому житті, Господь. Поможи. І взявши чашу, і подякував вчинив, він подав учням і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. І слова записав Матфій в 26 розділі, 27 вірш. Як вони споживали, як вони мали пасхальну вечерю, як вони з'їли хліб цей, котрий тільки що ми споживали, і після цього Христос бере чашу і каже: пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що проливається за багатьох. В інструкції апостола Павла, де він пише до церкви, яка знаходилася в Коринфі, він каже, що кожний, хто причащається від хліба і чаші, він повинен найперше роздумувати про те, що він, розважати про те, що він робить. Він повинен молитися про очищення, про освячення, для того, щоб приймати це не для осудження, а для свого благословення. Живучи сьогодні в цей критичний час, який є в нашому народі, я не думаю, що хтось тут є байдужий, який не цікавився, що є там. Хтось дзвонив до рідних своїх, хтось дивився новини, хтось слухав, може, розмову, хто розказував інший. І я знаю, що в нас, слухаючи оцю всю неправду, яка там є, порушується наш спокій нашої душі, порушується наш дух. І тим не менше ми маємо жити. Ми маємо звершати служіння, і сьогодні ми звершаємо цю велику святиню. І апостол Павло каже, нехай кожний розсуджує, що він робить. Мої брати і сестри, ми маємо зараз час для розсуджування, і це буде час нашої молитви. Нам просто треба казати: Господи, прости і будь милостивий до мене. Тому що всі спокуси, всі трудності, всі проблеми, які окружають людину, вони завжди приносять неспокій в її душі. А простягаючи руку свою до цієї святині, Господь хоче бачити нас чистими, очищеними і неоскверненими. Тому, брати і сестри, хай Господь поможе. Моліться за нас, ми будемо молитися за вас. Нам потрібна спільна молитва для об'єднання, для провозголошення слави Господньої. І без молитви не можна зробити нічого. Тому ми будемо молитися і над чашею так, як ми молилися свого часу і над хлібом. І я попрошу братів взяти чашу в свої руки, а ми з вами будемо щиро молитися до Господа, щоби Господь благословив нас і сохранив. Великий Боже, я дякую Тобі за милість Твою,
за благословення Твоє. І я прошу Тебе, Господи, щоб Ти освятив ту чашу, розділив її між народом Твоїм, Господі. І це є кров Твоя свята, Господі, яка була пролята за прощення гріхів народа, і в тому числі за нас. Прийми від нас сердечну подяку, Боже, і будь прославлений за все. В Твої руки, святі, ми поручаємо своє життя, і я прошу Твоєї милості для кожного і для себе також. І нехай, Господі, Твоє освячення через кров Сина Твого і Ісуса Христа пройде на кожну душу і скріпленням нашої віри і нашої надії в те, що Ти є вірний Господь. І коли закінчиться наше життя тут на землі, Ти сказав, що в небі будемо пити нову чашу із новим вином, і там будемо славити вічно Тебе. А тепер хай ім'я Твоє буде прославлене, як великого Бога Отця, Сина і Духа Святого на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, всі ті, котрі брали участь у хлібі, як тілі нашого Господа Ісуса Христа, ви маєте право також брати участь у чаші, яка є кров нашого Господа Ісуса Христа. Хай ім'я Його буде прославлене, а Йому одному хвала і поклін, і подяка на віки вічні. Амінь.
Брати і сестри, чи всі ви брали участь у чаші, хто брав участь у хлібі? Чи, можливо, ми когось проминули? Немає таких. З Богом, хто з'єдна мене, о, ніхто лиш кров Ісуса. Серцю, що спокидає, о, ніщо лиш кров Ісуса. О, кров Ісусова спасає від гріха. Ісуса, о,
Книзі об'явлення, 21 розділ, 5 віршом є написані чудові слова про майбутнє життя кожного віруючого в Ісуса Христа. І сказав той, хто сидить на престолі: «Ось творю все нове». І говорить мені: «Напиши, що слова ці правдиві та вірні». І сказав він мені: «Сталося, я Альфа і Омега, початок і кінець. Хто прагне, тому дармо я дам від джерела живої води. Переможець наслідить усе, і я буду Богом для нього, а він мені буде за сина. Слава Ісусу Христу». Ось творю все нове. Ми сьогодні любимо купити щось старе, підлатаємо його, підремонтуємо, підфарбуємо, і воно виглядає добре. Але Господь каже: «Я так не роблю». Він каже: «Я творю все нове». Тому всякий, хто в Христі Ісусі, є нове творіння. Слава Ісусу! Стародавнє минуло, все пройде. Буде нове небо, буде нова земля. На тій грішній землі, яка є сьогодні, отримує прокляття, на які рвуться снаряди, на які звучать грохот залпів вогню, її не буде. Бог створив все нове. І всякий віруючий в нього сьогодні, живучи по законах Слова Божого, він буде насолоджуватися красою нового неба і нової землі. Тому ми зараз преклонимося перед Господом, схилимо свої коліна і будемо дякувати йому за те, що він створив нас новими людьми, бо всякий, хто в Христі Ісусі, це творіння нове. А йому нехай буде слава за все на віки вічні. Амінь. Помолимось. Аллилуйя. Аллилуйя, Ісус. Аллилуйя. Аллилуйя, Господи, схиляємося перед Тобою, Ісусе, аллилуйя. Церква Твоя, народ Твій, аллилуйя, відкуплені Тобою, аллилуйя, слава Тобі, хвала Тобі. Ісус, нехай несеться подяка і хвала всього місця, Господи. Аллилуйя, Господи, і нехай вона буде приємністю для Тебе, Господь, аллилуйя. Від душ, від народу, які спасені Тобою, аллилуйя, слава Тобі. Хвала Тобі, Ісус, аллилуйя. Аллилуйя, слава, слава, слава Тобі, Ісус. Ісус, хвала Тобі, подяка Тобі, Господь, від народу Твого, Господи. Ми прийшли, щоб подякувати Тобі, аллилуйя, тому, який достойний прийняти славу і честь, аллилуйя, хвала Тобі. Подяка Тобі, Господь, аллилуйя, бо Ти є Господь господствуючих, аллилуйя. Ти цар над царями, Ти пан над панами, аллилуйя, слава Тобі, аллилуйя, хвала Тобі, Господь, аллилуйя. І небеса небес восхваляють свят, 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 Господь Саваоф, аллилуйя, слава Тобі, хвала Тобі, аллилуйя. І ми схиляємося перед Тобою і хочемо дякувати Тобі, Господь, аллилуйя, слава Тобі, хвала Тобі. Ти назвав нас своїми, аллилуйя, не через нашу доброту, не через наші заслуги, но через заслугу і жертву Господа нашого Ісуса Христа. Слава Тобі, хвала Тобі. Ісус, ми хочемо подякувати Тобі за те, що Ти прийшов на цю землю, Господь, за те, що ми знайшлися в Тобі, за те, що пішов на Голгофу. І там на Голгофі Ти сказав: «Звершилось, аллилуйя, звершилось спасіння Твоєї і моєї душі, брате і сестро, прослав Господа, прослав, бо Він достойний слави. Нехай не мовчать уста, а нехай воздадуть хвалу тому, який гряде за церквою своєю, той, який гряде за невістою своєю, за улюбленою своєю, яка приготувала себе, яка чекає, яка каже: «Гряди, Господи, аллилуйя». Ава, Отче, аллилуйя, благословенний, слава Тобі, дякуємо Тобі за цей час, за цю можливість, що ми можемо згадувати страждання Твої, смерть Твою, яка була за нас, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, оглядаючись в наше життя,
Ще в той час, коли з нашого духовного життя смерділо, Господь, ці гріхи наші, Господь, неправди, алілуя, сморить шов, Господь, але Ти полюбив, Господь. Ти полюбив, коли ми ще були грішними, Господь. Ми дякуємо Тобі, слава Тобі, хвала Тобі. І сьогодні Ти очистив, освятив, назвав своїми, Господи, і ми з вдячними серцями хочемо приходити до Тебе, дякувати Тобі, і надалі церкву на місці цьому благослови, Тобі слава навіки. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в покусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава по віки. Амінь. Ми будемо співати зараз псалом. Ті люди, які приймали, і ви маєте ті капс, то тут брати ще пройдуться і позбирайте, просто повідавайте їх для них, щоб ми могли зібрати під час цієї пісні. Не у пітьмі з тобою.
тобою буду завжди я радійний. Ти мій Господь, а я навіки твій. Ти мій Господь, а я навіки твій. Помолюся ти. З нами сьогодні в зібранні є людина, яка допомогла багато в історії нашого переживання тут, також імміграції, багатьох біженців зустріла і допомагала багато років. І вона сьогодні є з нами і хоче поділитися своїми враженнями, можливо, нам розказати деяку інформацію надалі. We have Marianne with us this morning. Marianne, thank you for all of your work that you have done for us, and here you are. We go way, way, way back. Андрій, якщо можеш, будь ласка, переклади. Андрій is going to translate you, okay? Дякую. Прошу. You can stay. I can lean on this. Yeah. Слава Богу! Христос воскрес! I sit here today and I listen to you guys and I remember when I was a little girl and I went to church and it was in Slavonic. But it was beautiful. Я сижу тут сьогодні, слухаю вас і згадую час, коли я була маленькою дівчинкою, коли я ходила в церкву. And I knew then who Jesus was and I knew that he loved us. І потім я пізнала, хто є Ісус і що Він зробив для нас. So when I came into a fuller knowledge of who the Lord was, отож, коли я повністю пізнала, хто є Господь, and we got past Господи помилуй, і ми прийшли, we went beyond. І ми просто перейшли це Господи помилуй, або пішли більше, ніж, зрозуміли більше, ніж Господи помилуй, to actually see what he could do in our lives. Щоб справді побачити, що він може робити в наших життях. And to see that every step we take when we are committed to the Lord, his Holy Spirit leads us. І щоб побачити, що кожний крок, який ми робимо в нашому житті, Дух Святий може вести нас. And one of the things he led me to do years ago was to open my home to this crazy family called Pony Jailo. They were wonderful. І одна з речей, яку багато років тому він захотів, щоб я зробила, це відкрити моє серце до цієї сім'ї, незвичайної сім'ї Понежайлів. Little Elena slept in a dresser drawer. Що вони спали там. She was born in Italy, I think. Was it? Yeah. In Austria. В Австрії там вони спали. Буквально в шафі. And бабушка, my mother, she lived in the upstairs apartment and there were pony jaili all over the place. І бабуся зайшла в апартмент і там пони jaili були кругом. And it was the most wonderful thing. І це була найчудовіша річ. Because it was the love of God shed tangibly in a place. Тому що любов Божа проливалася в цьому місці. And Nadia told me to tell you that
I am Carpathian. Я Карпатс. I know I did that wrong, but my people come from the Carpathian Mountains. І Надя сказала сказати вам, що я з Карпат. Мої люди, мої предки, вони виїхали з Карпатських гір. And I say that because the Lord led me someplace else. I spent 9 years in Afghanistan. And when the Afghans would see me, я хочу вам це сказати, тому що Господь вів мене різними місцями, і я 9 років провела в Афганістані. І я хочу вам сказати, що коли афганці бачили мене, they would say, "Are you Russian?" Вони казали, ти росіянка? Нет. Ні. Are you German? Ти з Німеччини? Nein. Ні. I would say, "Amerikoyasti. I am an American." І я б їм сказала, я американка. And I say this because I wanted to tell you the difference between... Я говорю це, тому що я хочу вам сказати про різницю. When the darkness in Afghanistan got even darker and the United States left. Коли темрява в Афганістані стала ще темнішою і Америка залишила ту країну. They ran away from each other. The president ran away. And the people were plunged into an even deeper darkness. Ми звідти пішли, президент звідти втік, і люди сунулися в ще більшу темряву. And many Afghans turned against each other. І багато афганців просто стали воювати один з одним. And even today there are very good people in Afghanistan that God loves. І навіть сьогодні є багато хороших людей в Афганістані, яких любить Господь. But he's not done with Afghanistan. І він не відрікся від Афганістану. And I say that to you to tell you the difference. Look at the difference today in what's happening in Ukraine. І я говорю вам це тому, що щоб ми подивилися на різницю і подивилися на те, що відбувається зараз в Україні. The world is seeing God's love put into practice in every single thing that is being done there. Світ бачить Божу любов в кожній речі, в усьому, що відбувається зараз там в Україні. This is the difference between people who live in darkness and we who live in the light. Це є різниця між тими людьми, які живуть в темряві, і нами, які живемо в світлі. And what I want to say to you is it may seem dark in Ukraine now. І що я хочу сказати вам, на чому хочу наголосити, можливо, що зараз здається, що в Україні темрява. But you wait and see what God's gonna do. Але почекаємо і ми побачимо, що Бог може зробити. If I could see miracles in Afghanistan, and I did. Якщо я могла бачити чуда в Афганістані, а я їх там бачила. We are going to see marvelous miracles and the world is going to see a new day to come. Ми зможемо побачити прекрасні чуда, величні чуда і в ті дні, які настануть. And I'm not saying that it's not going to be easy. Я не хочу сказати, що це буде легко. There is much suffering. Там є багато страждання. But the difference is, але різниця в тому, we have Jesus. Що ми маємо Ісуса. And his Holy Spirit is going to flood this earth because of what's happening. І його Святий Дух наповнить цю землю через те, що має статися. Because the Bible says that there will be wars and rumors of wars. Тому що Біблія говорить, що будуть війни і воєнні чутки. And there will be terrible darkness upon the earth. І буде величезна темрява на всій землі. But the gospel of Jesus Christ will be preached in all the world and then the end will come. Але Євангеліє Ісуса Христа буде проповідувано по цілому світі, і тоді прийде кінець. So, we pray for Ukraine. Отож, ми молимося за Україну. But I ask you also, as followers of Jesus, але також я прошу вас, як послідовників Ісуса, to expand your prayers and pray for the darkest places in the earth, places like Afghanistan. Трошки поширити вашу молитву і також молитися за найтемніші місця в цьому світі, особливо за Афганістан.
And you can be proud to be Ukrainian today. І сьогодні ви можете гордитися тими, що ви є українцями. Because your people are exhibiting the love of God and the courage that God gives. Тому що ваші люди проявляють любов Ісуса Христа, любов Бога і твердість і хоробрість, яку він дає. Слава Україні і слава героям. And слава Богу, of course, absolutely. But the other thing that I actually was asked to come here to do, and thank you for letting me share my heart. Ще одна річ, яку власне мене попросили сьогодні, про яку власне мене попросили сьогодні говорити, але я також вдячна вам за те, що ви дали мені можливість висловити те, що є на моєму серці. I had reached out to Nadia when the whole thing in Ukraine started. Я зв'язалася з Надією тоді, коли вся ця справа в Україні почалася. My sister. З моєю сестрою. And she asked me to find out what the policy of the United States government will be. І вона попросила мене вияснити, яким буде ставлення Сполучених Штатів до цього. If people are granted temporary protected status in the countries to which they go. До тих людей, яким Америка надасть статус тимчасового захисту в тих країнах, в яких вони знаходяться. Many people are hearing from their families. Багато людей, вони є відірвані від їхніх сімей. That they are not sure whether they should take this protected status. І вони не впевнені, чи їм потрібно цей статус взяти. Especially if they have applications for family reunification or visas to the United States. Особливо, якщо вони вже мають папери, виробляють папери для того, щоб з'єднати сім'ї, або вони мають візи, чи звертаються за візами до Сполучених Штатів. I told Nadia that I didn't think it would make any difference, but that we wanted to check. Я сказав Наді, що я не думаю, що це вплине на щось, але ми хотіли просто впевнитися. So I called our congresswoman's office, Claudia Tenney, and I talked to a young lady named Julia. Отож, я подзвонила в офіс до Claudia Tenney і говорила з молодою жінкою, яку звали Юлія. And I asked her the question. Я запитала в неї це питання. And she said, I'll contact the State Department, but it may take a week. Вона сказала, я зв'яжуся з департаментом штату, але це займе приблизно тиждень. But the next day I got an email. Але наступного дня я отримала email. And in it she sent us the message from the State Department confirming what we thought. It's okay to take that status. І в цьому емейлі вона переслала мені то повідомлення, яке вона отримала від точніше по-українськи це буде, напевно, що Міністерство зовнішніх відносин. Чи Міністерство закордонних справ, в якому говориться про те, що цей статус можна брати, можна звертатися за цим статусом. She also said if you guys run into any problems, because sometimes that immigration application will have to be transferred somewhere else. І там також вона сказала, що якщо у вас будуть якісь проблеми, тому що ці папери на імміграцію, їх потрібно пересилати з місця на місце. That you could contact that office and they will help you through that process. Ви можете зв'язатися з цим офісом, і вони вам допоможуть в цьому. So, I think that's two miracles. Отож, я вважаю, що тут є два чуда. First, the State Department answered her in one day, not one week. Перше чудо – це те, що Міністерство закордонних справ відповіло за один день, а не за один тиждень. And second, she went further and said that they are there for you and they will help you with whatever you need to do to get your families here. І друге – це те, що вона ще більше ніби поширила свою допомогу і сказала, що в будь-який момент, коли вам буде потрібна допомога, ви можете до них звернутися і вони вам допоможуть. And I think that's a slava tebi, Господи. І я думаю, що це слава Богу, слава Господу. Thank you. Дякую. З Богом.
Якщо у вас є якісь питання по відношенню іммігрантів або ваших рідних, які десь в якійсь країні або на Україні, можете підійти до Наді або до Мір'єн, і вони вам допоможуть або, або скажуть, куди звертатися. А на даний час у нас є ще одне дуже гарне і важливе оголошення в нашій церкві. В нас є сьогодні в гостях одна дівчина, яку звати Люда. Я би попросив, щоб вона вийшла сьогодні сюди наперед. Її прізвище Левицька. Є сьогодні її батьки тут з нею, Павлік і Люба. От вони там сидять. Якщо можете, то вийдіть, будь ласка, сюди наперед, що ми вас, чи ви не хочете. Не хочете. Якщо ви не знаєте, це є Люда, хочу для вас всіх представити. І тепер ми попросимо, щоб молодий чоловік з нашої церкви вийшов і став поруч разом із нею. Цього чоловіка звати Три Крапки. Думаю, що ви його знаєте. От перед вами Максим і Люда. Максим Шолостовський, Люда Левицька. Декілька тижнів тому назад, в одну із суботи, в них були заручені, де їхні батьки, Шелестовські, Ігор і Оля, і також Людини батьки, як я сказав, Павлік і Люба, вони дали свою згоду і благословення на те, щоб їхні діти скоро одружилися. Це мається на увазі цього року. От. Так що ми їх також благословляємо. Хто щось батьки... Хто батьків не знає, можете підійти познайомитися. Тато – це є родич цих всіх Левицьких, які живуть в Бігмінтоні і в Кортленді. А мама Людина – це є двоєрідна сестра нашого брата Віталія Мельника. Якщо ви знаєте таку родину, от вони звітом, як ми кажемо, з Лановеччини. Так що от вони є перед вами, ми за них раді, благословляємо і представляємо їх сьогодні для вас і просимо, щоб ви як церква, помолилися і благословили їх надальше в їхньому житті. Нехай Боже благословіння буде над ними. Станемо для молитви. Помолимося. Господи, ми дякуємо Тобі за любов, яку Ти посилаєш, Господи, в людське серце, один до одного, Господи, і сьогодні цих двоє прекрасних, вродливих, молодих людей стоять перед церквою, Господь. Ми дякуємо Тобі за молитви їхніх батьків, Господь. Дякуємо Тобі за те, що Ти, Господи, чув, благословляв, беріг, Господь. І от, Господь, ми їх сьогодні благословляємо, як церква Твоя, Господь, і просимо, щоб Ти благословив їхнє життя від сьогодні і надалі, Господь. Вони будуть приготовлюватися до їхнього весілля, Господь. Господи, я прошу Тебе, дай їм Твоє благословіння, Господь, влаштуй все. Нехай, Господь, буде взаєморозуміння між ними в їхніх родинах, Господь. Нехай, Господи, Твоя охорона і захист. Благословіння Твоє буде в їхньому розумі, в їхньому житті. Господи, оберігай їх від всякого зла, від всякого гріха, Господь. Поможи їм вручати своє життя в руки Твої святі і вірити, Господи, в те, що Ти є Бог, і Ти їх благословиш надалі. Господи, ми, як церква Твоя, благословляємо їх во ім'я Ісуса Христа. Тобі нехай, Боже, буде за все слава. Амінь. Сідайте, будь ласка. Після зібрання маєте ще одну нагоду поздоровити людей, які заручилися словом. І так, перед нами є ще деякі оголошення. Ми вчора так з братами рішалися і вирішували. Але давайте перед тим, як ми до цього перейдемо, то я би хотів, щоб Назар сказав пару слів. Можливо, вище всі пару хвилин. Слава Богу, брати і сестри! Я хочу звернутися до пенсіонерів. Я думаю, ви вже знаєте, про що це. Ми до багатьох вас підходили,
А ми вибрали номер 70+, такий гарний номер, і ми вас запрошували, ми вам дали запрошення, декого ми вас пропустили, але в цю середу, значить, всі пенсіонери 70+, в цю середу, а ми рішили з молоддю щось зробити пару тижнів назад. Ми хочемо з вами бути разом. А роками це вже треба було давно зробити, але ми рішили, що це просто ми мусимо і йти вперед з цим. Значить, в цю середу в 6:30 вся молодь і всі пенсіонери 70+, яким ми дали запрошення і яких ми пропустили, вибачайте, але ми хочемо бути разом. А на сьогодні і завтра ми будемо вам дзвонити, у нас будуть хлопці, які приїдуть за вами в 6:15, вони будуть у вас вдома. А вони вас гарно прогріють машину, а посадять комфортабельно з вашими чи дружиною, чи ще з кимось, і привезуть вас сюди, в церкву. А ми з моїм Тарасом працювали, ми вибрали деякі пісні, які ви дуже любите. А ми хочемо з вами поспівати, помолитися за вас, ви за нас, хочемо за Україну разом помолитися, а потім мати вечерю коротенько, може годинку часу, і тоді ми вас ще раз помолимося і відвеземо додому назад, там, де ви перебуваєте. А ми вас дуже-дуже багато немає, але через те, що ковід і хворіння, ми це в бейсменті зробимо, ми столи дуже гарно і широко розставимо. Якщо щось по-українськи недобре говорю, вибачайте. І ми посадимо тільки 4 людей за стіл. Якщо ви схочете раніше чи ближче, верніше, будь ласка. Але ми хочемо такий один річ з нашої сторони зробити. Якщо хтось боїться хвороби, яка була, яка є, то ми з своєї сторони це зробимо. Але вже від вашого виклику, як ми вже будемо на місці, ми зробимо так, як ви хочете. Значить, знову ж таки, 6:30 в цю середу ми за вами приїдемо, ми ще вам подзвонимо або сьогодні, або завтра, ми вас візьмемо до себе, ми поспіваємо разом, помолимося, ви нас благословите, ми вас, ім'я Господом, будемо мати вечерю і тоді поїдемо додому, ми це хочемо попробувати, ми знаємо, що це буде благословений час, і тоді побачимо, як Господь поведе далі. Good? Okay, thank you. Дуже excited про цю зустріч, яка буде. Хай вас Бог благословить. Дякую, що молодь так згуртувалися і хочуть таке зробити, так що просто старшим людям або пожилим людям нічого не залишається, тільки сказати yes і прийти. Ми вчора говорили, мали спеціальний вечір, мали засідання, говорили про всі ці питання, про які є в нашій в Україні, про всі молитви, які ми маємо і так далі. Хочу сказати, що завтра буде в нас, як ми то домовилися на членському зібранні, завтра буде на 7 годину жіноча молитва тут в церкві. На 7 годину всі жінки, будь ласка, приходьте, а всі решту, хто... Будемо молитися по домах, але завтра на 7 годину жіноча молитва тут в церкві. Тепер по відношенню, є в нас багато пропозицій по відношенню грошей, зборів грошей і тому подібне. Ми маємо наступні оголошення, які скаже Андрій Юрків. І я думаю, що якщо Андрій щось не покриє, то, можливо, я щось добавлю. Просто давай, Андрій, прийди сюди, і ми... Слава Богу, брати і сестри. Стараюся коротко. Ми говорили вчора, як вже Славік сказав, стосовно того, що як ми можемо допомогти Україні. Багато, я думаю, що ви отримуєте навіть таких запитів від людей, з якими ви працюєте, як можна допомогти, що ми робимо для того, щоб допомогти. Значить, ось таке рішення, яке ми зробили. Ми будемо мати спеціальний збір для того. І часто ми робимо збір один раз, і хтось каже, я не знав, я не був готовий, і так
далі. Ми вирішили, що починаючи від сьогодні, на протязі наступних 6 тижнів, у нас буде там скринька. Сьогодні не знаю, чи скринька готова, чи там буде просто тарілка, але починаючи від сьогодні, ви можете давати ваші пожертвування для України. І ми, як церква, погодилися, що з братською радою, ми погодилися, що на протязі ось цих 6 тижнів ми будемо рахувати ваші пожертвування і пожертвування тих, хто, можливо, також з інших церков чи просто людей, які співчувають Україні. І зі свого боку ми з церковної каси будемо на кожний пожертвуваний долар ще давати долар з церковної каси. Тобто, я думаю, що багато з вас знають меч, donation match. Це те, що ми будемо робити. На суму ми погодилися на суму до 30 тисяч на протязі ось цих 6 тижнів. До 30 тисяч пожертвування ми додаємо зі свого боку. Оскільки ця сума більше, як 5 тисяч, яку ми маємо, як братська рада, авторитет, прийняти рішення, тому ми просто просимо вашої згоди, щоб ви погодилися на ось цю суму 30 тисяч з церковної каси на відповідь на ті пожертвування, які ми зберемо на протязі ось цих наступних 6 тижнів. Якщо у вас є якісь питання, ви можете задати зараз. Ага, ще одне. Куди ми плануємо ці гроші використовувати? В першу чергу для медичного обладнання і різних медикаментів, які потрібні для лікування поранених. Тобто, чи це поранені солдати, чи це поранені мирні жителі. В першу чергу для того, а також для допомоги біженцям, для того, щоб біженців, можливо, вивозити. Тобто, ось це такі першочергові потреби. Звичайно, це не обмежується тільки тими потребами, але це ті, в які ми в першу чергу будемо допомагати в Україні. Це не означає, що ми гроші будемо збирати 6 тижнів і на кінці 6 тижнів порахуємо і додамо. Ні. Якщо ми сьогодні зберемо 5 тисяч, ми відразу додаємо 5 до них з церковної каси і будемо їх використовувати відразу. Це не означає, що ми будемо збір тримати гроші. Ні. Гроші є, відразу використовуємо. Через кого ми в першу чергу будемо зв'язуватися з церквами і з місіями, які ми знаємо і з якими ми співпрацюємо. Це не будуть йти гроші десь. Є в нас місія Together for Ukraine, які вже роблять дещо, вони вже домовилися, фактично закуповують вже медичне обладнання в Польщі і будуть везти в Україну. Крім того, є ще інші церкви в Тернополі, приймають біженців. І інші, в інших в Києві так само. Ми створюємо комітет, є вже взагалі попередні кандидатури, які будуть в тому комітеті. Ми пізніше ще до вас доведемо точно, хто буде конкретно тими справами займатися. Ще одне. Ми говорили про те, що ми будемо робити пропозиції такі, що ми робимо вареники і продаємо, зробити це в більшому об'ємі, а також, можливо, зробити обід, на який запросити людей. Тобто, якщо будуть до вас звертатися про допомогу в цьому, то, будь ласка, відгукуйтеся і постарайтеся допомогти, чим можете. Або якщо у вас є інші ідеї стосовно того, як збирати гроші. Я знаю, що є багато, і в цьому працюють вже наші брати і сестри. Всі ці гроші будуть поступати в той самий фонд і будуть використані для допомоги в Україні там, де є потреба. Так, звичайно, що якщо хто чеком, можливо, якщо хтось з ваших знайомих хоче пожертвувати, і то, звичайно, що
вони отримають tax exempt receipt, який вони зможуть використати для таксів, якщо вони цього хочуть, якщо вони дадуть цю інформацію. В нас просто така ідея, про яку ми вчора говорили, щоб цей фонд, аккаунт був створений при нашій церкві. І всі гроші, які поступають з всяких fundraisings, які хто робить в церкві, вони всі повинні йти в той фонд. І люди, які будуть тими фондом розпоряджатися, вони будуть розпоряджатися цими грішми, куди вони підуть. І потім через ми будемо давати звіт, звичайно, куди вони пішли, так далі, і що ми з ними зробили. Так. І, значить, просимо всіх, хто буде здавати чек чи кеш, там, як вже сказав Андрій, там є окреме місце, окрема скринька. Гроші, які ви здаєте на церкву, здавайте так, як ви здавали, нема проблеми, там є donation box. А для України, будь ласка, кидайте туди, і ми будемо забирати протягом кожного тижня, будемо рахувати, як Андрій сказав, і будемо робити меч. От. І також підтримуйте і будьте напоготові слухати інформацію про різні фандрейзис, які ми будемо тут в церкві робити. Є різні люди, які вже працюють, планують, і якщо ми будемо казати, в таку дату треба допомогти то, чи то, чи то, будь ласка, відкликніться, поможіть, чи купіть, чи як би то не було. От. І є просто різні методи, якими ми можемо сьогодні допомогти. Якщо у вас ще є якісь ідеї, звичайно, що ми не будемо про це багато говорити, підходьте і кажіть нам, і ми будемо дивитися, щоб це все зробити. Я просто хотів би запропонувати таку річ, оскільки ми домовилися дати таку ідею на церкву, значить зробити меч від церковної каси не більше, як 30 тисяч. Ми не маємо такого права, по нашому праву ми тільки можемо 5 тисяч виділити, і через себе ми хотіли, якщо ви, брати і сестри, підтримуєте нас в цьому і даєте нам на це благословіння, і вважаєте, що це є добре, то ми би хотіли мати від вас згоду. Якщо хтось є проти або стримується, також можете, маєте право сказати про це. І в нас є питання, просто така пропозиція, я попросив, щоб люди порахували людей. Ми просто мусимо сказати, що ми не мали якихось проблем пізніше, що ми щось там самі придумали і так далі, що ми б хотіли знати, скільки є сьогодні в нас членів церкви і котрі згідні з цією ідеєю, щоб ми могли мати від вас, як би сказати, щасливе серце і розположення тими грішми управляти. От, так що я би попросив Василь і Сергій, будь ласка, порахуйте людей на цьому, якщо ви знаєте всіх наших членів церкви. От хто не є членом, то не рахуйте, будь ласка. А тут є Борис і Сергій, ви, будь ласка, порахуйте на цьому ряді. Давайте так залишаємося, будемо сидіти яку хвилинку-дві. Каже, що не чують, як Андрій говорив і я. Значить, ми даємо таку пропозицію на церкву і просимо згоди, щоб ми могли з церковної каси виділити не більше, як 30 тисяч для того, щоб зробити меч або не знаю, як то, на ці пожертвування, які прийдуть від нашої церкви. Скажемо, якщо ви на протязі 6 тижнів ви пожертвували 40 тисяч, значить, ми з церкви виділяємо також 30 тисяч, не більше, як 30 тисяч на це додаток до цього пожертвування. Якщо ви виділяєте, якщо ми тільки назбирали 20 тисяч, ми все рівно з церкви виділяємо 30 тисяч. Не більше, як 30. Думаю, що можливо так. Але кожного тижня, скільки буде в нас пожертвування, стільки ми і будемо виділяти. Як Андрій сказав, якщо буде пожертвування 5 тисяч, значить ми з церкви беремо 5 і ті гроші в перший тиждень виділяємо на ці нужди на Україну. Скільки?
Я би хотів, щоб Андрій просто занотував, скільки в нас є сьогодні. Ви, будь ласка, скажіть йому і скажіть, скільки є в нас сьогодні, я так зрозумів. От. Якщо, брати і сестри, хтось має якісь, що ви не згідні з тим, або ви вважаєте, що то забагато чи замало, то можете сказати свою думку. Ви можете сказати, якщо ви заперечуєте. Добре, добра пропозиція, ми будемо на це звертати увагу, звичайно. Але ви зрозумієте, яке наше положення зараз, ми просто даємо шанс. І, брати і сестри, це не тільки відноситься до вас, але якщо ви знаєте, ваші сусіди в вашому ком'юніті, люди є в школі чи де, вони питаються, вони кажуть, як можна пожертвувати. От є положення, значить, вони можуть пожертвувати, чек виписати, чи в нас є там деякі методи, як електронно можна пожертвувати. Звертайтеся до Сергія Бойка з цим питанням і так далі. Вони, і просто люди хочуть жертвувати, вони не знають як. А ми от просто хочемо таким чином, щоб на протязі 6 тижнів ми могли жертвувати. Не тільки ми, але і закликайте інших людей. І тут мені підказують, але ми про це також говорили, що є деякі організації, які не хочуть жертвувати на релігійну організацію, як на церкву. То в нас є Віталій Гільчишин, і вони займаються також цією самою функцією. Вони теж допомагають на Україну, в них називається Together for Ukraine. Якщо хтось хоче жертвувати на non-for-profit, але non-religion, то можете звертатися до нього, і вони приймають. Вони приймають. Ми, нема проблеми. На кого-небудь, але ми допомагаємо. І останнє, що я хотів сказати, це по відношенні пожертвування. Значить, на даний час всі питаються, куди що привозити, де що ми будемо збирати. На даний час ніхто ніякої гуманітарки не збирає. No humanitarian help at this point. Тільки first aid, help, nothing else. Значить, ми зараз беремо тільки речі медичної допомоги першого назначення. First aid, тільки. Значить, якщо у вас є щось, ви накупляли якісь бінти, чи там у вас є якийсь лист, чи що ви можете прочитати, що ви можете пожертвувати, значить, на протязі тижня ви можете принести його сюди в церкву, там в фойері залишити. Можете, коли в нас є зібрання під час служіння, будь ласка, приходьте і лишайте такі речі. Тільки не приносьте нічого лишнього, ніяких лахів. Окей? Ніяких лахів, ніяких рукавиців, ніхто такого зараз не пересилає. І тоді кожного тижня ми цю медичну допомогу будемо збирати і будемо виносити. Тут є зал в українській іншій церкві, де вони збирають і вони відправляють в Нью-Джерсі. Так що зараз, можливо, пізніше, yes, ми будемо це робити, але зараз ніякої гуманітарки, ніяких лахів, зараз тільки медична допомога. Якщо ваше серце розположене і ви хочете, будь ласка, приносьте сюди до церкви, ми будемо збирати і кожного тижня відвозити на пункт. Тому що ми не хочемо, щоб всі люди возили і був такий мес. Привозьте всі сюди, ми організовано відвеземо за один раз і все. Кожного тижня. Окей? І останнє. Ці всі речі, про які ми говоримо, вони не повинні вам заважати персонально допомагати. Якщо хтось в біді, комусь відірвало ногу, руку, ви знаєте, ваші родичі і так далі, не чекайте, поки їм церква поможе. Витягніть 5 тисяч з кошелька і відісліть самі. Не чекайте, поки церква поможе. Тому що таких людей є дуже багато. Якщо то торкається ваших родичів, робіть вже. Мільйон чи скільки ви хочете, bless you. Робіть це персонально, але для того, щоб якщо хтось хоче пожертвувати через церкву, і ми збираємо на це фонд, ми заохочуємо, щоб ми могли це робити разом, як церква, і це буде більше, і нас багато,
І ми можемо більше дати, і можемо благословити інших через це. Так що пам'ятайте, значить, кожної неділі, рано чи вечором, приносьте свої пожертвування, ставте в окреме місце. Перше. Every Sunday or Wednesday or Friday, bring your donation and put them in a special place for the donations for Ukraine. If you want a tax exempt, we'll do that, but you have to write your check or name on the envelope, so we can do that. І зараз ми приймаємо тільки медикаменти до церкви, і на даний час ми маємо зійтися з людьми, які є в комітеті, чи будуть в комітеті, і назначити, як нам розпоряджати ці гроші. І останнє, значить, ми можемо запрошувати наших друзів, які хочуть також пожертвувати і давати на пожертву в церкві. Працюємо всі разом, робимо один фонд, і нехай нам Бог поможе. Ну і ще да, підказують, що там на дворі ми хочемо зробити на коло вулиці вивіску, там такий плакат, флаєр великий, чи як то називається. І там буде також написано для нашої ком'юніті, для людей, які приїжджають, що вони можуть також приносити чи давати свої пожертвування, чи що, сюди до церкви. То якщо там будуть ашери, і хтось захоче прийти під час служіння і залишити якусь свою поміч, то ви їх приймайте, подякуйте їм, і нехай нас все буде гаразд. Прошу, Костянтин. Так, так. Для всіх людей, які хочуть tax-exempt, вони повинні, або tax-exempt receipt, то вони повинні написати своє ім'я, свою адресу, щоб ми могли вислати їм. Так, і ми, Андрій правильно підказує, ми меч не тільки робимо на нашу церкву, але всі donations, які приходять, навіть від ком'юніті, окей, навіть від інших людей. Up to $30,000. Up to $30,000. Окей? Я знаю, що це it's the food to digest. Нехай вас Бог благословить, думайте над тим. І, значить, завтра наше служіння є жіноче служіння на 7 годину. І нехай Господь благословить усіх жінок. Слухайте надальше, що ми будемо робити в церкві. Приходьте і будемо допомагати. І так, наше зібрання на тому закінчене. Ми маємо ще одну записку, прохання. І ми помолимося за цю нужду. Просимо помолитися, щоб Бог благословив весілля нашої дочки, також хоронив в дорозі туди і назад нас і наших гостей. Дякуємо, це просить сім'я Лихолад. Помолимося за їхню нужду. Можливо, ще хтось має якісь нужди, скажіть. Помолимося за вашого зятя, за їхню дорогу. Прошу, брат Адам. Амен. Брат Адам сьогодні є з нами. Далі будемо за вас молитися, щоб Господь все загоїв, щоб все було добре. Брат Іван Данилович, поздоровляємо вас. 85 років, нехай Бог благословить. Будьте моцні. Не встидайтеся, ми вас любимо і благословляємо. Дякуємо і вам за ваші молитви, те, що ви робите все, що можете робити.
Слава Богу. Раді з вами, сестра Тамара. Ваших дітей. Добре. Слава Богу. Помолимося. І на першу годину, як ви знаєте, сьогодні є рали, яке підтримує в підтримку всіх людей в Україні, в даунтаун. Є прохання, щоб хто зможе прийти, прийдіть, підтримайте, будемо разом. Можливо, деякі служителі не зможуть бути через те, що ми маємо піти обслужити деяких людей, так що не кидайте на нас каменем. От, але ми всіх благословляємо, також стоїмо за Україну, просимо, щоб ми молилися і будемо надалі продовжувати молитися. Давайте станемо для молитви. Господи, ми дякуємо Тобі, особливо з тими людьми, які є сьогодні з нами, Господи, на цьому служінні. Дякуємо Тобі, Господи, разом з братом Адамом, Господи, що Ти дав йому здоров'я, Господи, допоміг до цього часу. Слава Тобі, Господь. Дякуємо Тобі, Господи, також разом із сім'єю, із братом Іваном Даниловичем, Господь. Дякуємо Тобі, що Ти його благословив до цього часу, що Ти допоміг йому, Господь, дав здоров'я, і нехай надальше Твоя перемога, Твоє благословіння, Боже, буде в його житті. Дай йому, Господи, сил фізичних і духовних во ім'я Ісуса Христа. Молимося, Господь, до Тебе також про тих людей, які їдуть на Україну. Ти бачиш, Господи, прохання брата Павла, бачиш тих людей, які поїдуть, які там будуть трудитися між тими біженцями і ще там що робити. Господи, ми їх благословляємо також і просимо, щоб Твоя охорона і Твоє благословіння було над ними во ім'я Ісуса Христа. Боже, благослови всіх людей, які моляться про своїх дітей. Дай до них, Господь, милість, дай до них покаяння і благословіння. Господи, просимо Тебе також, благослови Ісус і наше життя надальше, благослови і ці всі фінансові справи, Господи, пожертви, які ми хочемо робити, щоб, Господь, помогти там церквам, помогти тим людям, Господи, помогти на ці всі нужди, на ці всі потреби. Ісус, ми молимо Тебе, Господи, дай нам сьогодні відчування в цієї ситуації, поможи нам, Господи, оприділитися і допомогти фінансово на даний час, благослови тих, хто буде жертвувати і медикаменти, Господи, на цю нужду також. Нехай Твоє ім'я в цьому всьому прославиться, і нехай ми, Господь, будемо міцними, і нехай наше серце буде відкрите до цієї біди, яка є там, Господь. І воістину, Господи, так як вже було сказано, не тільки про Україну, Господи, молимося до Тебе, але молимося до Тебе про інші держави, де є заворуха, Господь. Боже, поможи і тим людям, поможи, Господь, і благослови нашу країну, Господь, в якій ми живемо. Нехай Твій мир, спокій спочиває над кожним із нас во ім'я Ісуса Христа. А благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа хай буде з нами повіки. Амінь. І так з Богом і до вечора. Percent, right?